Мої вітання. На Тернопільському ставі поблизу берега вода покривається плівкою від нафтопродуктів. Про це нам повідомив директор водоспортивної бази Олексій Нижегородов. Також він зауважив, що позаминулої доби став був покритий шматками чорної речовини. Які причини забруднення водойми? Про це піде мова далі. І поряд зі мною начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації Орест Сінгалевич. Вітаю вас. Доброго дня. Розпочнемо розмову уже за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Дощем і вітром сьогодні очистило воду в ставку на Циганці. Але протягом вихідних, розповів Олексій Нижегородов, вода була забруднена. Це було в четвер. Зранку ми прийшли на роботу і спостерігали. Отут вітру не було, була гладенька водичка і покрита плівкою. Ну, метрів 15 від берега вздовж Циганки і туди, в сторону водоканалу, було все покрито шаром чи олії, чи солярки, ну, з характерним запахом. Це або стикає десь з гори, або викид з якоїсь техніки, або з якихось човнів. Ну, якщо із човнів, то це не сучасні човни, якісь дизельні, старі. Наш став невеликий, всього-навсього там 400 гектарів. І нема такої циркуляції проточної води. Да, серед втікає, там витікає, але воно не тече глобально, як річка. І воно, якщо стоїть 3-4 дня, то самі розумієте, яка шкода. Мало того, нафта нікуди не дівається. Вона, якщо не тут, вона потекла далі в річку. Вона лишилась на березі, перемішалась зараз піском, щось тяжке осіло. Ну, самі розумієте, шкода немала. Треба щось робити. Ми пройшли вздовж берега, щоб з'ясувати, куди хвилями перемістилися нафтопродукти. І зафіксували їх на вулиці Білецькій. Ми приїхали на Циганку, щоб подивитися, чи є ще залишки речовини, схожої на солярку, бензин, яка має специфічний запах. На Циганці уже озеро очистилося. Натомість вітер змінився. І занесло на вулицю Білецьку, ми зараз стоїмо навпроти будинку 41. Ця речовина, тут її багато, вона вздовж прибережжя, аж вздовж Білецької вулиці. Начальник обласної держекоінспекції Едуард Ференс повідомив, що сьогодні взяли проби на аналіз речовини і зробили припис комунальному підприємству об'єднання парків локалізувати і зібрати її. Ми почули про це вперше із засобів масових інформацій, фактично із картинок у Фейсбуці, що йде десь в районі Циганки, йде забруднення Тернопільського ставу. Сьогодні наша лабораторія в 9 годині вже була на місці з держінспекторами. Візуально обстежили територію, відібрали проби поверхневих вод. З того, що побачили, можу сказати, що це не пішло від дощових сток і від дощових вод, то, що йде зі всього Тернополя в це, бо воно би по-іншому трошки розбавилося. Це видно, що це таке локалізоване забруднення десь було, що могло вилитись із плавзасобів, які мають мотори. Міг і наш катер бути той, що возить людей. Міг і інші плавзасоби. Зараз їх дуже багато по Тернопільському ставу плавають. І я нагадаю, у нашій студії начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації Орест Сінгалевич. Отож, хочу, щоб ви нам розповіли, що вам відомо про випадок забруднення на Тернопільському ставі. Наразі є декілька версій стосовно причин забруднення Тернопільського ставу. Вже одну озвучив начальник Державної екологічної інспекції. І все ж таки я не відкидаю, що оця подія, що сталася, має ширший характер, бо в свій час, працюючи державним інспектором, я розслідував випадок забруднення не тільки ставу, навіть Тернопільського водозабору. В складі оперативної групи було встановлено скид диспалива з одного підприємства Львівської, на той час залізниці. Тому причини можуть бути різні, в тому числі і змив диспалива чи інших нафтопродуктів внаслідок інтенсивних дощів. Варто лише глянути, в якому стані знаходяться залізничні вітки. І можна одну з версій висунути. А що відомо про останній випадок забруднення? Йде мова про пляж Циганка, де були виявлені, зокрема, плями від нафтопродуктів. Річ у тім, що в районі
пляжу Циганка, виходить один з колекторів дощової каналізації. Взагалі таких колекторів є три. Один в районі пішохідного містка біля веслувального каналу і в верхів'ї водосховища, інший, вже говорю, в районі гори Циганка, і найпотужніший – це в парку Шевченка. Це постійна біда і проблема тернопільського ставу. Бо якщо, скажімо, господарсько-побутові стоки перекачуються на очисні споруди, то, власне, стічні води, дощові води і талі води, на жаль, не очищаються і без очистки скидаються в водосховище. Знаєте, в свій час ми заставили підприємства збудувати на своїх територіях локальні очисні споруди для тим, аби попереджувати забруднення поверхневих вод, ну, відсійники, примітивні відсійники, пісколовки і так далі. Тому я і на сьогоднішній день ще однієї не відкидаю версії, очевидно, внаслідок тривалого часу функціонування таких примітивних засобів очистки дощових вод. Може, в якомусь з відсійників і нагромадилися разом з поверхневими водами, скажімо, нафтопродукти якісь, і пройшла інтенсивна злива, підняло аж осад. Ну, вчора, напевно, хто мав можливість, то бачив, що творилося на вулиці Цикрушельницькій, біля парку, біля пам'ятника Степану Бандері, наскільки піднялася вода, які інтенсивні потоки були. Розуміло, що такими потоками вимивається всякі осади, в тому числі нафтопродукти, і от міг відбутися такий скид перед тим, що наслідок. То ви кажете, один із варіантів – це інтенсивні опади, які ми спостерігаємо останнім часом. Це одна з причин забрудненості ставу, зокрема підвищення рівня забрудненості. Безумовно, може бути. Хоча і не можна відкидати версії висунутої екологічною інспекцією, адже на сьогоднішній день наш водний транспорт експлуатується аби як і немає належного контролю за його технічним станом. Ну, але враховуючи, що не так багато вже в нас є і водномоторних засобів пересування, то... А чому так трапляється, на вашу думку, що Тернопільський став приймає в себе різні види забруднення? Річ у тім, що дуже технічно складно вирішити ту проблему. Я був одним з учасників комісії спеціалістів, фахівців. Ми приймали рішення, як все ж таки розмістити очисні споруди. Скажімо, в районі Циганки чи парку Шевченка дуже важко це зробити. І слід приймати неординарні технічні рішення, аби вирішити ту справу, бо там, в верхів'ї, є колишні ще очисні споруди дощових вод комбайного заводу, і один колектор можна перекрити очисними спорудами. Два – набагато складніше. Тобто, тут слід приймати рішення, вже дуже фахові, і, на жаль, навіть сьогоднішні варіанти найдосконаліших очисних споруд, скажімо, фінських очисних споруд, в цьому місці неможливо застосувати, бо водозбір колектора, який виходить в парку Шевченка, складає понад 900 гектарів. А 900 гектарів – це надто велика площа, аби можна було прийняти і очистити за півгодини, так як передбачають технології очистки стічних вод. Колись навіть була ідея перехопити ці води і кинути аж на очисні споруди загальноміські, комунальні. Але коли почали геологорозвідку робити, то виявилося, що наш Тернопіль, центральна частина, весь побудований на підземних ходах, і колектора такого неможливо перекинути. Тобто
все-таки я знаю, що є бажання міської ради вирішити це питання і навіть вирішити за рахунок міжнародних коштів. А який наразі рівень забрудненості Тернопільського ставу? Що можете сказати? Яка тенденція спостерігається щодо забрудненості? Тобто я хочу сказати, що все-таки по декількох інгредієнтах забрудненість перевищує допустимі норми, але стабільні рівні цього забруднення, як показують дослідження, які проводяться постійно обласного управління водних ресурсів, ми узагальнюємо ці всі дані екологічного моніторингу. Ну, але можуть бути і підвищення рівнів, особливо пов'язані з скидом великої кількості дощових вод, змиванням зі всіх територій, з автопарків, з автостоянок, в першу чергу, знову ж таки, нафтопродуктів, великої кількості завислих речовин, піску і так далі. Тобто ці підйоми рівнів забруднення носять такий характер короткотерміновий, ну, але факт є фактом. І в даному випадку ми маємо свідчення цього. Хто безпосередньо відповідальний за проблему забруднення цієї водойми? Мається на увазі винуватці? Чи... Хто відповідальний, зокрема, за вирішення проблеми щодо очищення і також недопущення це таких інше забруднень? Питання. На кожній території за стан довкілля відповідає орган місцевого самоврядування, який зобов'язаний вирішувати всі ці проблеми, чи то з відходами, чи то з попередженням забруднення водних ресурсів. В даному випадку міська рада. Міська рада зараз розробляє екологічну програму. Нас запрошували на 2 круглих столи з приводу цієї програми. І наскільки мені відомо, в цій програмі буде чітко передбачено комплекс заходів з попередження забруднення водосховища внаслідок скиду дощових і талих вод. Коли ця програма буде реалізовуватися? Чи відомо? Очевидно, з наступного року. Хоча кроки вже, наскільки мені відомо, були зроблені вже в поточному році, в першу чергу, стосовно будівництва очисних споруд в парку Шевченка. Але ці споруди, я кажу, вони повинні мати не характер якогось такого техногенного об'єкта, який впливає на довкілля, на ландшафт і так далі. Власне, в чому мистецтво? Потрібно ці очисні споруди сховати під поверхню ґрунту або зробити в формі якихось унікальних водойм невеликих, в тому числі, щоб люди навіть не усвідомлювали, що це очисні споруди. Ніщо не повинно ні шкідливо впливати на довкілля і людей, і навіть на зорове сприйняття. Чому одну із причин, яку назвав начальник Держекоінспекції Едуард Ференц щодо забруднення Тернопільського ставу, це викиди підприємств. Що з цього приводу можете сказати? І чи є в нас підтверджені, зокрема, випадки, коли підприємці допускали таке? Ну, скажімо, скидів промислових стоків водосховища немає. Повторюю, що в нас є тільки скиди у водосховище з поверхні. Чи то промислових майданчиків, чи то вулиць, майданів і так далі. Ну, але це все одно нас не повинно заспокоювати, бо як не як, ці шкідливі речовини, які в суху погоду нагромаджуються на поверхні, з дощем змиваються водою. Не тільки Тернопільський став забруднюється посилено останнім часом, але також йде мова про спиртовий завод у Зарубинцях. Зокрема, він скидає відходи виробництва на поля та забруднює річку Гніздечна. Про це нам повідомив начальник обласної Держекоінспекції Едуард Ференц. Дивимось відеоматеріал.
Це поле села Новики, яке орендує підприємство «Тернопільська виробнича будівельна група». Сюди Зарубинецький спиртозавод вивозить відходи виробництва. 8,3 гектара площі вкрито товстим шаром засохлої барди. Подекуди вона завтовшки 20 сантиметрів. Сільський голова розповідає, що Зарубинецький спиртозавод вивозить сюди відходи без будь-яких погоджень. Ніяких дозвільних дозволів на вихіди забруднюючих речовин не було укладено. Оскільки дані земельні ділянки, частки паї, на які от потрапляють відходи виробництва Зубинського спиртового заводу, обробляє товариство з меж відповідальності «Мрія Фармінг Поліса», то мною було написано клопотання на адресу керівництва тої компанії сільськогосподарської. Відповідно, вони звернулися з листом на голову Тернопільської обласної державної адміністрації, голову Ізбаразької районної державної адміністрації, начальника державної екологічної інспекції області Ференц, прокурор Тернопільської області, старшому раднику юстиції першу, начальнику головного управління національної поліції Богомолу, ну, відповідно, копія державного підприємства «Зубинський спиртовий завод», що, зокрема, жителі села Новики, і от сільський голова неодноразово зверталася зі скаргами на незавказані законні дії Зубинського спиртового заводу про те, що проводять викид відходів виробництва. Відповідно, була створена комісія при голові Ізбаразької районної державної адміністрації, виїжджали на місце от викиду цих відходів, про що було складено відповідний акт обстеження даної території. Але от, наскільки ви маєте змогу бачити випадки викидів відходів виробництва, і продовжується і по даний час. Житель села Опрілівці Михайло Шиманський розповідає, що через викиди спиртозаводу зникла риба у річці Гніздечній. Такі окараші лежать на берегу, мертві. Від чого воно? От тут вода тече і туди попадає. А в нас то взагалі риби нема. Там водощі були, прорвало, все пішло сюди. Смердить, не Бог оборони. Це Зарубинецький спиртозавод. Заступник директора Ігор Голяс пояснив, що підприємство вивозить відходи лише відповідно до укладених угод. То є заключення, певні висновки зроблені інститутів, що воно не є шкідливе. Це перше. Друге, ми маємо заключені договори з власниками тих площ, на які ми вивозимо. Місце скупчення відходів виробництва спиртозаводу обстежили фахівці Державної екологічної інспекції. На місці події дійсно ми побачили, що на горі, на певній земельній ділянці, повністю налита земельна ділянка десь об'ємом приблизно 10 гектарів, вона залита цими відходами. І вона має такий уклін, що ці всі відходи, в принципі, з дощом мають можливість потрапляти у річку Гнізна. Через то взяли проби води в річці Гнізна до місця можливого скиду і після місця можливого скиду для того, щоб підтвердити або заперечити факт попадання туди тої барди. По землі так само взяли зразки землі для того, щоб сказати, чи земля забруднена, чи не забруднена відносно з фоновими концентраціями. Якщо будуть такі порушення, будемо направляти матеріали до органів поліції. Керівник обласної держекоінспекції Едуард Ференц каже, висновки досліджень нададуть упродовж 2 тижнів. Отож, ми побачили, яка ситуація у Збаразькому районі щодо забруднення відходами від спиртового заводу. Як можете прокоментувати? Взагалі, після спиртова барда, то є дійсно проблема для всіх спиртозаводів. Одні там зливали бардосховище, інші отак. Але колись було досить велике поголів'я великої рогатої худоби, свиней, то йшло частину на корм, і якось проблеми вирішувалися, хоча і також були факти забруднень. Безумовно, можна використовувати барду для підвищення родючості ґрунтів. На сьогоднішній день ми спільно, ми як орган державний, а Інститут охорони ґрунтів України розробив ряд технологій, власне, для Тернопільської області і запатентував, де використовуються відходи виробництва, власне, спиртового, крохмального, цукрові і так далі. Але просто розліти барду і хай так буде, то не є підвищення родючості ґрунтів. Після того має бути внесення борошна вапнякову, а після того, що вносяться спеціальні бактерії, щоб не розвивалися мікроорганізми шкідливі, і таким чином підвищується родючість ґрунтів. Але знову ж є проблема в тому, як вносити оту барду. Та зрозуміло, якщо там на гектар її вилити сотні тонн,
то десь та й потече. І в результаті потрапить в ріку. І в результаті йде забруднення атмосферного повітря, утворюються литкі ароматичні сполуки, ну ніби приємне не слово ароматичне, але даруйте, такі аромати. Вони можуть бути і алергенами, і впливати на здоров'я людей. Ну і зрозуміло, що в першу чергу страждає водойма, тобто річка. Якщо потрапляє це все в річку, бо ці відходи є досить агресивні по відношенню до водних екосистем. Тому ну, до мене вже зверталися представники спиртозаводу, як вирішувати цю проблему. Я порадив їм звернутися до інституту, названого мною. Я думаю, якби з високою свідомістю і фаховістю використовувати барду, то її можна використовувати, але знову ж таки рівномірно, не в великих кількостях. Я розумію, що є проблеми, бо, скажімо, потрібно зібрати врожай, ніхто ж не буде на сільгоспкультури вивозити. Так? А чи порушує певні екологічні норми спиртзавод? Однозначно порушує, і це підтвердив начальник Державної екологічної інспекції. Вони зараз склали там необхідні документи, протоколи, акти, які засвідчують. Кажуть, що барда є нейтральною для ґрунтів. Так, якщо застосувати комплекс отож, робіт, так, то вона буде нейтральною. Але якщо просто барду вивезти, у нас так ґрунти перекислені, то ніби там і нічого шкідливого немає, ніяких хімічних сполук, які шкідливі для ґрунту. Але зато є органічна кислота, яка підвищує рівень кислотності ґрунту, і в результаті втрачається родючість ґрунту, знижується врожайність ґрунту. Тобто, в даному випадку чітко треба йти за технологіями, які рекомендують наші науковці. То які будуть шляхи вирішення цієї проблеми у Збаразькому районі? Я думаю, що єдиний це встановлення регламенту відповідного внесення барди і не на 10 гектарів, а на великій площі, розрахунок кількості. Тобто має бути чітко відпрацьована технологія внесення барди на поля, так аби дійсно ця барда розкладалася пізніше, як звичайна органіка, і була органічним добривом і підвищувала родючість, а не йти шляхом профанації, бо це шлях профанації. Ми возимо, ну та що возимо? Ну, я вже кажу, якщо вивезти там на квадратний метр чи на 5 квадратних метрів машину цієї барди, то зрозуміло, що ґрунт перетвориться в якесь місиво, і все це потрапить у воду, річку, тобто це шкідливе явище для навколишнього середовища. І ще одне питання хочу поставити. Інші водойми Тернопільської області, чи потерпають вони від відходів підприємств? Ну, як де. Є декілька підприємств, які не мають очисних споруд, які стають предметом постійної уваги Державної екологічної інспекції. Але, власне, промислові підприємства, в нас масштаби їх не надто великі. У нас більше комунальні підприємства шкодять водним ресурсам, скиди без очистки стічних вод. Хоча, скажу, останніми роками дійсно зроблено прорив. Збудовано 12 очисних споруд за останні 3 роки. І це є завдання влади і завдання всіх. От, я приклад приведу. Вчора голова проводив дві наради, голова обласної адміністрації проводив дві наради. На одній нараді виключно одне з трьох питань було присвячено експлуатації очисних споруд каналізаційних. На другій нараді питання стояло про будівництво в Чорткові величезних очисних споруд. До речі, це місто входить поки що в сотню найбільших забруднювачів України, але є не тільки сподівання, а тверде переконання, що до кінця цього року каналізаційні очисні споруди будуть збудовані. Дуже активну там позицію займає міський голова Шматько.
а на наступний рік введення експлуатації. Питання вирішується по Кременцю. Це найбільші об'єкти. Тобто все, що стосується міст і селищ, планомірно вирішується. Чого, на жаль, не можна сказати про будівництво очисних споруд, зливових вод. Власне, так, як я розказував про Тернопіль. Чому? Бо у багатьох містах немає дощової каналізації, і ще руки просто не дійшли. То потребує величезних коштів. Я дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації Орестом Сінгалевичем. До зустрічі в ефірі.